Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я дуже радий, що сьогодні ви з нами. І, як завжди, в передачі «Я бачив Бога» ми запрошуємо людей, відомих людей, які мають вплив в нашому суспільстві. І вони розповідають про те, як Бог вплинув на їхнє життя. Ну, а сьогодні в нас надзвичайна людина – це владика Митрофан, владика Харківський і Запорізький. Слобожанський. Владика Митрофан, ну, по-перше, дуже дякую вам, що ви до нас завітали. І дякую, що ми змогли з вами познайомитись, поспілкуватись, знайти багато спільного. Слава Ісусу Христу! Я бачу, ви от в одежі воєнній. Це капеланська одежа, так? Ви, крім того, що є архієпископом... Ну, я на даний момент є архієпископ Харківської Слобожанської Кирилічної Харківської єпархії, православна церква України та військовий капелан, однієї з військових частин Харківщини. А, ви ще військовий капелан однієї з частин Харківщини. А як часто ви до них приїжджаєте? Ну, переважно служба йде, ну, майже кожного дня я до них приїжджаю. Це нас більше вже в області, більше 17 капеланів нашої православної церкви України на Слобожанщині, тут, зокрема, на Харківщині. Ми, кожен там капелан є закріплений за військовою частиною. Кожен має свій послуг, кожен має за свою окрему військову частину. Я, зокрема, об'їжджаю і всі військові частини, як правляча лікаря, як старший капелан. Ну і, зокрема, я маю свою військову частину, де ми кожен понеділок розпочинаємо з молитви, благословення військового службовці на прийдешній тиждень, ми молимося за Україну, ми молимося за перемогу. Ну і кожного дня я відвідую, приїжджаю, у нас є побудована вже капличка, храм-капличка, побудована для духовних потреб військовослужбовців. Є в мене помічник капелан, якщо мене немає, він на місці є. І ми постійно там, хто хоче, підходить, ставить собі свічки і молиться там, і ми спілкуємося духовно, морально, підтримуємо наших військовослужбовців, які сьогодні захищають нашу неньку країну. Слава Богу. Владика Митрофан, ну, у мене от таке питання з самого початку. Я подивився вашу біографію. В 85-95 роках ви навчались в школі. І потім в 96 році ви вступили на перший курс Львівської духовної семінарії, яку закінчили в 2000 році. Вибір стати священником. Звідки взявся? Що вас спонукало стати священником? Все моє життя пройшло в храмі. Як так сталося? Тому що коли я народився в 78-му році, моя мама вже була старшою сестрицею сільського храму. Ну, і на Львівщині. На Львівщині я народився, одному з сільських сіл, ну, одному з сіл на Львівщині народився. І храм був неподалік нас, ключі церковні були в нас вдома, тому що це був ще радянський період, де ховали ключі сусідні будинку жив. Я вибачаю, це старий храм був чи новий? Новий побудований? Ні, на старий храм. У нас більше 400 років храму. 400 років храму. Це старі стіни, старі розписи, да? Це невеличкий, невисокий старий храм, намолений храм цей. Ну і сусід нас був священником теж. І мама, як старша сестриця цього храму, вона там кожну суботу перед святом чи після свята, вона ходила до храму, прибирала його, там вона організовувала жінок, чоловіків, щоб територію там прибирати. Це. І я, як маленький хлопчик, вона завжди тягнула мене з собою туди. І з її розповідь, коли я був надто маленький, то вона ложила мене на цинковну лавку, я собі спав там. Коли я вже більше підростав, то там їй допомагав якусь чи воду принести, чи там вази помити після квітів, чи там прибирати допоміг. Потім вже прийшлося і вішення рушників, і лазання по драбині, тому я вірю з храму. До школи ж ви ходили? Звичайно, я ходив до школи. Ну от ви прийшли до школи, а вам кажуть, ти що, віруючий чи що? Ну, чи на Львівщині так не було такого? Ні, щоб... нас було в школі, ми застали ще ту радянщину, бо я ще й піонером був, жовтенятком, піонером був.
Але в нас була перша вчителька досить така адекватна, і вона завжди казала, ну, я вам наголошую, там, от завтра буде Пасха, там, ну, не йдіть в храми, там. Але можете йти. Будьте вдома, але там не було такого строго наказу, що я вас там буду бити, чи я буду наказувати, такого не було. Але всі розуміли, що в мене, ну, християнська сім'я, і мене мама чи бабця моя все рівно за руку потягне туди, і освячення Пасхи чи пасхального богослужіння я буду брати однозначно участь, тому що потім я і став прислуговувати біля священика. Вам подобалася атмосфера храму? Мені дуже подобалося священик. От він був для мене ідеалом. Мені подобалося, як він одягається в облачення, як він служить, як він виходить. От я пам'ятаю навіть дитинство своє, коли як маленька дитина десь щось надоїдає, нудливо стояти. І я запам'ятав, що коли тричі священик обертається до людей, вже можна буде йти додому. І я ціле богослужіння стояв, що він раз обернувся, там другий, а третій, значить ми вже йдемо додому. Тут для мене було, хоча там в просторі часу я губився, я не знав, там чи півтора години служба, чи дві, але я очікував цього моменту. Потім мені дуже подобалися в храмі оці просвори богослужбові, коли агнець заготовлюється і залишки просвори роздавалися людям. Угу. От мені подобався смак цих просвор. Я завжди залишався, мій священик давав, і я це дуже любив. Ми, священик у нас був дуже старенький такий вже, в 92-му році помер, на 84-му році життя, але він був справжнім священником, він був справжнім таким ідеалом для нас молодих, тому що з нашого села пізніше вийшло, от мої однолітки, можна так сказати, у нас вийшло 13 священиків зі села. Ого! Да, хоча село... На це був вплив однієї людини, так? Да? Він настільки міг, що якби нас так заохотити, він міг показати, що от священик – це є справді свята людина. І а ти... село ж невеличке було, так? Да? Ну, село невеличке у нас було, і воно на сьогоднішній день невеличке, бо там і виїжджають, бо він... хоча це воно на трасі знаходиться, між обласні село. Але ну, вийшло у нас 13 православних священиків, які несуть свій послуг в різних єпархіях. Несуть в різних областях, і от навіть тут сьогодні у нас на Слобожанщині перебуває священик один, який був 220 днів в окупації, на жаль, який був у мене вчителем в школі. Викладав у мене співи в школі, а потім його доля закинули сюди, він навчався тут в колегії харківській, і несе послуг свій тут на Слобожанщині. Тому цей священик зумів нас засіяти оце зерно святості, що вважалося, коли от ти священик, ти благочестивий, ти добрий, ти маєш допомогти людям, які мають цьому потребу. А скажіть, будь ласка, от, ну, все-таки традиції, богослужіння, вони десь досить такі складні в православній церкві. Да? Ну, от я, наприклад, не дорозумію до кінця, там священик заходить, виходить, щось підпалює, да? Там свічки ті, там три свічки, так. Ну, досить таки складно. От в дитинстві ви намагалися розібратися, от в чому суть? Ну, спочатку було важко, але потім ми дивилися на старших хлопців, які прислуговували, і ми там хрестилися тоді, коли вони хрестяться. Ми кланялися тоді, коли вони кланяються, вони йшли вперед, ми йшли за ними, і ми з них брали приклад, і потім ми навчалися, потім ми передавали якби свій досвід молодшим від себе. Тому, да, богослужіння, тому що ну, є свій такий обряд богослужіння, там треба знати, коли покадити, коли вийти, коли кланятися. Але це вже пізніше було все в навчанні в духовній семінарії. Практику дуже велику я отримав цього такого елітнього служіння. Це був Михайлівський Золотоверхий монастир. Mm-hmm. Коли я прийняв монашество, коли нас там були більше 10 до 15 монахів, коли ми владика Дмитрій тоді ще був намісником монастиря, коли нас було те чітке таке богослужіння, чіткі поклони, хрестилися всі однаково, кланялися однаково, оберталися однаково. Оце мені сподобалося такий, знаєте, якби духовна дисципліна в богослужінні православ'ї. Добре. А от скажіть, ви ну, прийшли в семінарію в 96-му році, да? 4 роки ви навчались. А от що вчать в духовній семінарії в православній? От чому вчать? Ну, наперше, ми коли поступили в духовну семінарію, це була у нас ну, катехізис, якби основи християнства. Якщо ви можете, от що таке катехізис? Ну, катехізис для перше, протестантів, да, будь ласка. Перші ази духовності, якби
Ну, якби все починалося спочатку. Ну, як там, у нас новонавернена, для новонаверненої людини. Да. Тому що хлопці різні приходили, і це було початок. Ми так само вивчали Старий Завіт, ми вивчали Новий Завіт, ми вивчали літургіку, це богослужіння, ми вивчали там практичні установи для пастирів. Це якраз був предмет для того, щоб ну, знати, як себе вести, ну, як служити. Нас був дуже цікавий предмет етики, естетики навіть. Угу. Такий вже сьогодні покійний отець Євген викладав нас цей предмет, де нас вчили інтелігентності духовної, тому що Львівщина завжди вважалася така, духовенство вважали старою інтелігенцією. І ти мав, священик мав бути прикладом для інших, тому ти мав бути етиком, естетиком, ти мав показати приклад, ти мав бути одяг на тобі, взуття мало відповідати, там білі рубашки. А якщо ти в селі живеш, то, мабуть, і город у тебе повинен бути прибраний, і паркан по... Священик є в селі, священик є приклад для своєї, пофарбований, для своєї, своєї пасти. Тому що я вірю в селі, і коли дивилися священика пофарбованого перед Паскою, всі треба пофарбувати, тому що от він є прикладом свого життя. От він йде, він частенько йде на службу. Значить, ти маєш на богослужіння теж в чистому одязі, ти не тому, що ти там працюєш на городі чи на вулиці там, а мав бути от мене покійна бабця, і там ну, вона в 90 років померла, але в неї було найспеціальний костюм, який вона одягала тільки на богослужіння. Вона приходила з храму, вона переодягалася в буденному одяг інший, а цей костюм тільки лежав для храму. От єдиний був в неї, і вона завжди тільки в цьому костюмі ходила в храму, тому що... Люди нас... поважали церкву, да. Поважали Бога, да. Тому, да, для церкви було, от я пам'ятаю дитинство теж, коли приходила Пасха, це купувалися нові туфлі, купувалися новий костюм чи рубашка, тому що перший раз ти маєш вдіти тільки на Пасху, ну, вона навіть в дитинстві десь там тиснуть в ноги нові туфлі, але ти маєш перше все вдіти на Пасху, і ти маєш бути красивий на Пасху. Ну, бачите, західні традиції, вони такі були більш стійкі, ніж східні, тому що, ну, такого не дуже багато було в Східній Україні. Скажіть, будь ласка, от коли ви вирішили стати монахом? Це ж дуже таке важке рішення. Ну, це сталося 28 років мого життя. Я коли закінчив духовну семінарію, нас же ж перед тим, як стати священником, повинен обрати, чи одружуєшся, чи не одружуєшся. Mm-hmm. Тому що коли ти став священником, не одружений, ти вже одружитися не можеш. Бо у нас символ херотонії – це якби вінчання з церквою. І тому ставило питання, куди себе обрати. Я дуже вагався довгий час стати монахом, тому що знову ж таки, один з наших виходців з села, він був проректором Почаївської духовної семінарії, він був Почаєві монахом. І коли він приїжджав до нас на богослужіння пасхальне, то всі бігли, дивилися, бо приїхав ігумен чи надель на Пасху, приїхав служити. Пасха була не так дуже цей, але всі бачили, що ігумен приїхав. І от він для мене став таким якимось теж ідеалом свого життя, що от він монах, він почав, я ж неподалік Почаївської лаври народився. І ми свій час дуже багато їздили, ходили пішки, паломництво було це з таким традицією на великі свята, ти Почаїв там пішки. І от для мене було, коли я приходив в Почаїв, це було, що от монахи – це справді святі люди. От вони тільки, вони якби такі особливі люди, на яких треба дивитися, на яких треба тягнутися в духовності. Тому... Ви радились з ким перш ніж от, прийняти це рішення? Я навіть радився з самим чинателем цим отцем Феодосієм. Він мені тоді розповідав, що ну дивись, бо тому що це кожного є приватне життя. І я досить довго вагався. Я вагався, чи одружуватися, чи приймати монашество. І все ж таки, ну, випадок в моєму житті прийшов те, що я одружився. 26 років я одружився, але ми недовго прожили з дружиною, 27 років я вже був, ми розійшлися. І після розводу я зрозумів, що, напевно, мій шлях – монашество. І я пішов, я служив в Андріївській церкві як священник в Києві. І ми проживали на території Михайлівського Золотоверху монастиря, і мені подобалося оце життя монашества. Мені подобалося ці богослужіння, от коли приходиш в монастир, коли ці монаші богослужіння,
ця етика служіння монашого. І воно мені дуже сильно подобалося. І я одного із разів після богослужіння підійшов до намісника монастиря, тоді ще митрополит Дмитрій був, який сьогодні у Львівській єпархії очолює. І я написав прохання в монастирі. Я розумів, що другий раз одружуватися я вже не можу. Я написав прохання в монастирі, і одного з днів мені поступив дзвінок, що ми вас очікуємо. І я прийшов в монастир і прийняв монашество. А от кажуть таке, постригли в монахи, да? Це да. Як це? А це проходить, як можна так назвати, цілий ритуал. Розкажіть, будь ласка. Він проходить там вечором, 6 годин чи 5 годин йде вечірнє богослужіння. Після цього богослужіння ставленика, який постерігається, нас двоє на той час постерігалися. Ми в таких білих довгих рубашках, як у вас, можливо, на хрещення так. Ходять. В білих довгих рубашках ми на босу ногу виходили в кінець храму, виходила вся братія монастиря. Ми перший піснеспів починався, ми пристелена коврова доріжка. І ми якби лягаємо, монахи, братія монастиря накриває нас такими чорними мантіями своїми. І ми в тих мантіях, в певній тканині, такі ми повземо. Доповзали ми до половини храму, ішов піснеспів тропаршого, ми теж лягали на хрестах. Він проходив піснеспів, ми теж доповзали вже до вівтаря, до сходів Амвона. Нас підводили, і тоді йшов діалог з намісником монастиря. Він там перше питання. Питання задавав. Так, чого прийшов сюди, там, бажаючи монашого життя, там, чи будеш в послузі, там, браті свої, якби там де цілий такий цей ритуал. І там під час цього кидається, лежить Євангеліє, на Євангелії лежать ножниці. І намісник ті ножниці кидає на підлогу. Це якби, чи ти смиряєшся. Ти маєш аж тричі підняти ці ножниці і подати йому. Mm-hmm. Якщо за третім разом ти не подаєш тих ножниць, значить ти не свідомиш монашества. Ти маєш повне право відступитися від цього. І коли за третім разом ти подаєш йому ножниці, там читається молитва, і він бере ножниці, волосся і постригає, і перше ти чуєш своє нове ім'я. Тому що ім'я при монашестві міняється в нас. Це якби новий символ хрещення, такого якби символічного хрещення. Якби ти це от повзіння, воно якби ти переходиш з одного світу в інший. Угу. Світського ти переходиш в духовне. Да. Тому якби в мантії тебе накривають, якби ти от в той шлях такий проходиш, певний невеликий цей. А скажіть, будь ласка, є в мене зразу мільйон питань. Ваше ім'я Митрофан, да? Це монаше. Це монаше ім'я, так. Да. Я так розумію, це був якийсь свята якась людина давно, да? Це перший Вселенський патріарх. Це перший Вселенський патріарх. А скажіть, от це ім'я вам дали, якось вас оцінювали, що ви можете бути похожим на ту людину? Чи просто так, Ім'я пишеться на ім'я правлячого царя. На той час. Чи ви самі захотіли таке? Ім'я Митрофан я хотів сам. А, ви хотіли ім'я Митрофан да. Сам. Це значить, що колись ви вивчали його життя, вивчали історію його життя, воно вам сподобалося. І ви хотіли піти шляхом Митрофана першого Вселенського патріарха. Так я розумію чи ні? Правильно я розумію. Чому Митрофан? Тому що я дуже любив святого Серафима Саровського. Угу. От він мені подобався цей старець. У мене деякий час було навіть так волосся, як в нього. І я чомусь хотів його, але це ім'я мені сказали не обирати були. А Митрофаном я був зацікавився ще якби такий в семінарський період. Як думаю, як прийму монашество, то прийму ім'я Митрофан. Тому що я народився в день Митрофана. Угу. По новому календарю у нас дні вже розбігли. А що вам подобалось життя Митрофана таке? В нього був такий вислів, що мало їж і мало пий, здоровим будеш. Він був духовником Константина Великого. Угу. Він був єпископом Риму. Потім його перевели, були єпископом Константинополя, якби він. І він на першому Вселенському соборі був обраний першим Вселенським патріархом. Він 116 років став патріархом.
116 років він став патріархом, 117 років він помер. Ну, є таке поняття, да, що якщо я вибираю якась ім'я, то я якось стараюсь слідувати за цією людиною. От мені хотілося і хочеться надальше бути. От в мене було бажання дуже велике потрапити до його мощей, як до свого небесного покровителя. Він був похований в Константинополі, на жаль, храм був знищений, але одна з частичок його мощей зберігається в Гікському монастирі на Кіпрі. І я чисто випадково, коли мав можливість бути один раз на Кіпрі, і ми поїхали на екскурсію на Кіпрський монастир, і заходячи в той монастир Кіпрський, так високо вгорі він, і там дуже є така велика кімната, де є багато частичок мощей святих різних. І я коли підійшов і побачив, що там частичка Митрофана, для мене це була дуже велика радість. Ви молились там? Да, я там стояв, я помолився, і от мені, от якби моя мрія така духовна збулася, щоб побачити мощі свого небесного покровителя. Тепер друга мене мрія ще є, щоб помолитися в цьому монастирі як архієрей, тому що Кіпрська церква визнала нашу православну церкву України, і я думаю, що колись благословення нашого предстоятеля, в мене буде можливість попасти знову ж таки на Кіпр і очолити там богослужіння, і помолитися як архієрей біля тих мощей. Скажіть, будь ласка, от ще таке у мене питання. Коли вас рукопокладали на священника, що для вас значив цей обряд? Це було 2006 рік. Нині вже покійний митрополит Мефодій Кудряков, який був він тоді предстоятелем православної церкви. Я під'їхав до нього, ну, я був в Тернополі, зайшов в його кафедральний собор, і він мене, як мене тата не було, і він як ну, такий духовний батько прийняв мене і каже, які там є потреби. Це я кажу, я маю закінчену духовну семінарію, я хочу стати священником, я хочу бути служителем церкви Христової. Він каже, добре, ми зателефонуємо, оберемо. І от коли прийшов той момент, коли мені телефонують, що завтра Харитонія, воно було в душі якесь, ну так, духовне піднесення, ти розумієш, що ти завтра станеш іншим, на завтра на тебе покладуться великі обов'язки, і воно було, що ти зможеш духовно вже опікуватися людьми, ти духовно зможеш допомагати людям. Ти зможеш молитися за людей, зокрема молитися, на той час в мене мама дуже онкохворіла, молитися за свою маму і там благословляти її, коли вона йде в лікарню, там чекати її з лікарні, молитви висловлювати свої. Оце для було, і коли я став перед престолом на коліна, і коли поклали на мене руки, от я бачу, так я затулив очі, і я бачив сяйво, я казав, Боже, покажи мені якусь дорогу, напевно. І от мені було таке світло, якби в кінці тунеля було світло, я бачу про те, що я йду істинним шляхом, який мене покликав Господь, на який мене обрав Господь. Це диво. Слухайте, ну от іще в мене таке питання, чисто протестантське, знаєте. Дивіться, ну от в нас теж ми є такі вчителі, яких ми поважаємо, які на нас кладуть руки, нас благословляють, за нас моляться. І під час рукопокладання ми віримо в передачу сили Божої, в передачу помазання. Ми в це віримо, да? Але от що мене зацікавило в православній церкві, да? Що вони вірять, що це помазання, воно йде від самого апостола Андрія. Чи я щось не так розмовляю? Щось не так розповідаю? Андрій перевозваний, він же засновник Української церкви. Так. Тому ну, наша православна церква його визнає як первозвано, який перший прийшов до нас на наші українські землі, який прорік, що Київ буде золотоверхим. І тому, ну, кожен єпископ і священик, ми є послідовники апостола. Так. Тому що Господь, ну, апостоли ж учні Бога. Ну, і, церква строїться на основанні апостолів і пророків. Так написано, так. Тобто це вважається апостол Андрій, він передав це помазання, дух, він передав, ну, комусь передав, я не знаю кому, да. І от можна так сказати, що це помазання, воно... Українська церква отримала свої, ну, перші митрополити були з Константинополя, були греки.
на свою православну віру, ми отримали з Константинополя. І те, що сьогодні ми бачимо політично, Росія каже, що Україна має бути під нею, це неправда, тому що Росія взяла від України святе православ'я. Ну ви ж пам'ятаєте цю всю історію, яку Іван Грозний писав, що вроді як Андрій дійшов не тільки до Києва, а дійшов і до Москви, там на байдарці доплив, да? І Москву там благословив, це ж Третій Рим, це ж вони цю всю історію качали завжди. Це їхнє політичне, бо ми бачимо 1600 років Київ Золотоверхів вже старовинними храмами, а там болота були. Ну, да. І тому ми бачимо сьогоднішню то навіть політику, те, що вони хочуть знищити нашу історію, тому що вони хочуть, да, вони хочуть бути Третім Римом, а Україна їм заважає. Вона стоїть кома перед Третім Римом, це Україна, яка не дає їм цього. Учні дива творили Ісуса Христа, апостоли. І на них був дух, було помазання. Да? Ну, те помазання, мабуть, як Христос, це ж помазаний, да? А християни ну, повинні бути теж помазані. Да? Він творив дива. І це помазання, воно ж передалось на православну. Ну, пише Біблія, хто не охреститься від води і духа, той не зможе увійти да. Царство небесне. Да. Ну от це помазання, ця сила Божа, вона ж діє в православній церкві України. Звичайно, тому що ми маємо, ну, Вселенський патріарх визнав нас, і надав нам томос, тому і визнали наші хератонії, визнали наше свячення, і тому ми є канонічно сьогодні. В Україні канонічна православна церква – це є православна церква України. Як більш за практичну частину? Звичайно, що всі таїнства, всі дійсні. Ну, ви от багато ж служили в різних і церквах, і в монастирях. Люди приходили, і зонкобольні, і так хворі там, да? Молитись, вимажити їх олією. Ну, у нас, от, в мене такий більше життєвий випадок був мого служіння – це Видобицький монастир міста Києва, так. Якому більше вже 950 років монастиря, я там був благочинним. І я там, у нас була ікона Пантелеймона з частичкою його мощей, і дуже багато людей, які потім ми кожного середи служили молебні. І навіть хтось в когось потреба була, люди приходили, ми індивідуально служили там молебні перед іконою. І було дуже багато зцілень, що люди зцілялися, виліковувалися. Все. Тому що зараз в мене вже тут Харків більш така адміністративна посада, як єпископ. В більшості, от ми зараз там їдемо і на передові, і до військових ходимо там це. А в Видобичах нас було дуже багато в мене духовний чат, які приходили, ми водосвятні молебні служили. Ви багато молились, коли монахом були? Звичайно, кожного дня нас було в монастирі правило монаше зранку вечором, і кожного дня нас було богослужіння, в якому ми мали участь брати всі монахи. Скільки це годин? Зранку до двох і вечором до двох. Ну так, да, багато. Ну, субота, неділя більше. Субота, неділя, тому що на всенічне богослужіння до трьох годин йшло. В неділю там більше довше вже богослужіння йшло у нас. Цей. Ну, монастир у нас дуже багато людей ходило. І на сьогоднішній день дуже багато туди людей ходить. Я коли навіть сам відвідую місто Київ. Я відвідую цей монастир. І ви приходите помолитись туди? Я приходжу туди помолитись. Я от бачу вже тих людей, які колись туди приходили, коли я був там повсякденно, і бачу тих людей, які приходять туди, вони гуляють там, тому що там шикарна, красива природа. Там у нас було джерело, де люди йшли пити воду. І сьогодні я, як гість туди приїжджаю, я роблю те саме, що колись робили люди. Я йду круг монастиря. Я підходжу до джерела, начерпаю собі воду, п'ю. Я заходжу в храми, я молюся. І от там Видобицький монастир – це такий другий світ. Хоча там набережна йде Києва шумно, але коли заїжджаєш з міста, заходиш в браму на територію, таке відчуття, що ти за спиною, за тобою залишився один світ, а ти зайшов зовсім інший світ. Отче Митрофане, ще таке питання. От скажіть мені, багато традицій в православній церкві, так? Дуже багато. Я розумію, що кожна літургія, кожна, там, кожне свято, яке там прописане, кожна служба, яка прописана у вас, так? Вона кимсь прописана і вона мала на меті якусь ціль. Так? Ну і, мабуть, ну, сама головна ціль, щоб висвободилась якась благодать Божа. Ну, кожна богослужіння, у нас є три літургії. Це Іоанна Златоуста, Василя Великого і Григорія Двоєслова. Це написані три літургії.
Іоанна Златоуста ми служимо повсякденно і по неділі. Василя Великого ми служимо в дні Великого Поста і на день Василя Великого. Григорія Двоєслова ми служимо тільки в Великий Піст. Богослужіння. Воно відрізняється, тому що там дари освячуються якби наперед. Воно служиться, да, вони були написані святими отцями, і в кожній літургії там є прохання. В кожному проханні ми молимося за Україну, за владу, за військо наше. Ми молимося за всіх парафіян, які стоять в цьому храмі. Ми молимося поіменно, хто дав записки свої, пишуть імена, у нас є записки за здоров'я, за упокій. Ми ті записки читаємо. Ми окремо молимося і за спокій, за тих, хто сьогодні загинув. Особливо сьогодні ці дні великої тої війни, яку російські сатаністи нам сьогодні принесли в нашу країну. Ми молимося за наших воїнів, які загинули, які стали вже сьогодні на небесах. Ми молимося за тих людей, які невинно загинули, за дітей, які невинно загинули. Тому ми кожне богослужіння, воно має свої прохання, і ми вставляємо ще ті, навіть ми вставляємо кожне богослужіння молитву за Україну, щоб Господь дарував в скорому часі мир і перемогу нашій державі Україні. От в мене ще таке питання. Коли ви проводите зібрання, да? Проводите служіння, буває таке, що от атмосфера відрізняється, да? От інколи ви відчуваєте цю благодать Божу, силу Божу, а інколи не дуже. Ну, у нас, бачите, православні церкви дуже багато таких традицій і свят. От, наприклад, воно досить таке, найбільше таке піднесене безбуденності. Це, ну, коли Йордан, коли Пасха, коли там освячення зілля, Різдво. Коли люди приходять з настроєм, коли люди хочуть колядувати, хочуть якісь пісні співати, коли ти йдеш, окроплюєш. Особливо ті дні, коли якісь свята, що ми звершимо освячення, там, чи плодів, чи пасхов, коли люди там ще покропіть мене, там ще більше водою полити, воно таке, ну, життєрадісне. Ну і найбільше в шумовому житті це подобається після богослужіння, після звершення таїнства Євхаристії, це таїнство хрещення. Навіть сьогодні я мав таїнство хрещення, і коли дитина читаєш там молитви, дитина улибається до тебе, воно настільки, ну, духовно піднесення, я завжди кажу, коли, хоча навіть в настрої, можливо, би не було, але коли та дитина тобі засміялася, я завжди кажу, духовно, я таю як лід. От все, та дитина мене бере, і я вже там посміхаюся з тієї дитиною, я там вже якісь там, ну, якби щось там заігрую з тією дитиною. От мені подобається дуже таїнство хрещення. Ну, багато цікавих речей ви розповіли. От, знаєте, ну, от зараз уже більш ніж півтора року війна, і ви служите, людина з Львівщини, служите на Харківщині. Да. Це, я так розумію, досить такий важкий регіон для служіння. Ну, тому що ми знаємо, що тут керувала всім інша церква колись. Як зараз от вам? Як ви бачите людей, як ви бачите паству, як ви бачите от саму атмосферу в місті, і як ваше, яке ваше бачення от ПЦУ на Харківщині? Ну, ну, 10 років минуло вже недавно, як я призначений сюди на Харківську кафедру. Це справді була непроста кафедра, тому що в 2013 році ми були найменшою кафедрою на Донеччині, на Луганщині було більше парафій Київського патріархату тоді, ніж в нас тут на Слобожанщині. Це була найбідніша єпархія в Київському патріархаті на той час. Поштовх пішов у нас вже коли нам дали томос, коли ми стали канонічною православною церквою України, у нас почалися переходи. Ну і сьогодні теж вже є не такі великі зрушення, але є. І я завжди говорю про те, що 13 рік, коли я прийшов, і 23 рік, за от мої такі порівняння моє за десятиліття, Харків змінився. І люди дуже теж сильно змінилися. І цьому, на жаль, але допомогла війна. І коли, я пам'ятаю, в 14-му році ці майдани на площі Свободи нашої, так, захоплення адміністрації, так, так, коли я теж там дзвоню одному з своїх колег-архієреїв,
каже, у нас прапор Росії, ні, вже прапор України. Він ще так жартує, каже, оприділися, тоді мені зателефонуєш, тому що пам'ятаєте, як прапори мінялися у нас на адміністрації. Я пам'ятаю, коли я їхав, ні одного поліцейського ніде не було, нікого не було. Так, да, вони заховалися тоді, дякуючи поліцейським, які визволили тоді, що Харківщина не стала. Дякуючи Авакову, якщо так скажемо. Да, дякуючи Авакову, що ми не стали республікою невизнаною для певних держав. Ми тоді якраз почали храм цей строїти, в якому знаходимося. Потім на сьогоднішній день, коли я зустрів війну в Харкові 24 лютого, я проснувся від того, що я спочатку думаю, хто зараз так зранку чи пізно пускає фейерверки. Думаю, хтось гучно святкує якісь дні народження чи весілля. Але я коли побачив через вікно, що огол Салтовки туди щось димить, горить, я зрозумів, що напевно це теракт Чугуєва. Думаю, бо там аеропорт, там так. Такі от для мене було. Але коли перші звуки вже пішли в місто, і мої родичі з Львівщини зразу телефонують, давай. Збирайся, виїжджай до нас, тому що у вас там почалася війна, вже показують по новинах, тому подібне. І в мене таке, як кажуть, спокусливе було для того, щоб виїхати туди, тому що родина моя вся живе на Львівщині. Батьків вже, на жаль, немає, але в мене брати там живуть, і їхні діти там живуть. І я став так біля свого єпархіального управління і думаю, а куди втікати, куди їхати, коли, якщо Господь мене покликав сюди служити, і він покликав мене там вчора бути сьогодні, тут, значить, я маю залишитися ще завтра. Якщо Господь мене буде забирати, він мене синодом мене переведуть і призначить на іншу кафедру. І я зрозумів, що я маю залишитися тут, і я маю залишитися з цієї пастви, яку мені Господь подарував. І думаючи, одне ще з таких варіантів було тут, я буду з людьми, і я допоможу. Якщо я маю загинути, я загину в дорозі, чи я загину навіть приїхавши на Львів, бо потім ми бачили багато випадків, що коли Львів прилітав, люди, харків'яни, да. Іменно харків'яни, харків'яни гинули там. Да. Я розумію, що якщо на це воля Божа, якщо ти маєш загинути, ти загинеш там. Я залишився своєю паствою, і ми проводили служби і в метро, опускалися до людей в метро. Ми проводили служби, на жаль, було і в пустих храмах, тому що люди боялися йти, масово виїжджав народ. Ми і на вокзал ходили, людей благословляли, ми займалися гуманітанкою, роздачою гуманітанки. Ми їздили по лікарнях, ми їздили по шпиталях, де тільки можна було, ми туди їхали, ми там допомагали, ми там були з народом і, зокрема, з нашим військом. Ми їхали до військових, вони приїжджали теж до нас, ми спілкувалися, ми духовно підтримували їх. І якраз той момент настав, що дуже багато священників нас пішло служити, і стали капеланами. Сьогодні у нас 17 священиків, які несуть свій послуг військових частин. Ну, кількість людей зараз от в приходах вашої єпархії, воно зростає? На сьогоднішній день, так. Да. На жаль, нас немає тут багато храмів Православної Церкви України. Але ті храми, які сьогодні є, ми побачили пасхальне богослужіння, вони були просто переповнені. І навіть ми боялися цієї небезпеки, яка в нас є, щоб чогось не прилетіло. Ми старалися під час богослужіння виходити і освячувати пасхальні ці приношення, які люди принесли, для того, щоб людей не затримувати в храмах, щоб люди прийшов, посвятив, і вони роз'їжджалися по домах для, ну, ради безпеки, щоб не скупчення не бути людей. Владика Микотрофон, а ви зі мною згодитесь чи ні? От, що те, що Харків не завоювали, те, як Харківщина була звільнена, це Боже диво. Це чудо Боже. Це чудо Боже. Це чудо Боже, тому що, я вам скажу, приклад Куп'янщини, я туди от зараз часто я їжджу, я колись їздив, тому що у нас там священик 220 днів був в окупації, сьогодні він мені сказав, що він не буде покидати цієї парафії, тому що там є народ, і він буде до останнього. Він дотримав самого гасла, якщо вийде, я завжди казав, вийде мій останній священик і останній парафіяни, я теж вийду, бо я не буду мати для кого залишатися. А поки моя паства тут, я залишаюся тут. І він теж зараз дотримується цього, не виїжджає. І знаєте, коли був Куп'янськ окупований, я не вірив до останнього, те, що він буде деокупований. Правда, вони його сьогодні там знищують, і от сьогодні була та остання трагедія, так. Багато людей загинуло, ми помолимося за тих людей. Але це чудо Боже, тому що в один момент вони втекли і вони побігли. Ну, це Господь.
Владика Митрофан, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. В мене ще залишилось десь 250 питань. Ну, ми ще з вами зустрінемось, і ви мені розповісте про це все. А зараз я хотів би, щоб ви звернулись до наших глядачів і сказали кілька слів благословіння, підтримки, слів віри. Будь ласка. Дорогі возлюблені браті і сестри, ми з вами сьогодні проживаємо на Святій Слобожанській землі. Ми проживаємо сьогодні в славній Україні, яка страждає від рук російських сатаністів, але ми віримо про те, що Господь з нами, а де правда, там Бог, а де Бог, там перемога. І в скорому часі ми переможемо цих сатаністів і будемо жити процвітаючи велика держава країни. Тому всім бажаю успіхів, насамперед Божого благословення, хай Господь завжди перебуває з вами. Амінь. Дякую вам, дуже дякую. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Ми розповсюджуємо Слово Боже завдяки вашої підтримки. Нехай вас Бог благословить і, гадаю, сьогоднішня програма вам сподобалась. Всього вам найкращого.